14.15 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому каналі у студії Наталя Сопіт. Це програма «Опорі». Час, коли ми з нашими експертами обговорюємо найактуальніші питання цього дня. А починаємо коротко про головні події. Так звані місцеві вибори в анексованому Криму незаконні. Сполучені Штати Америки не визнають їхніх підсумків. Таку заяву оприлюднило посольство США в Україні. Там також засудили дії окупаційної влади та запевнили Україну у непохитній підтримці її територіальної цілісності. Нагадаю, раніше проти нелегітимного голосування рішуче виступили Євроспілка та низка країн світової спільноти. До Конституційного суду України надійшли звернення Верховної Ради щодо 7 законопроєктів. Про це повідомляє прес-служба органу. Нагадаю, йдеться про документи, що передбачають зміни до основного закону. Серед них про право президента і змінювати керівництво ДБР та НАБУ, про законодавчу ініціативу народу та про додаткові підстави для звільнення нардепів. До інстанції їх скерували 3 вересня. На 12 копійок за 1 кубометр настільки знизиться вартість газу для населення у вересні. Про це заявив Андрій Герус, представник президента у Кабінеті міністрів під час засідання Погоджувальної ради. Він також зазначив, за останні 5 місяців блакитне паливо подешевшило на 30%. На Житомирщині оголосили план «Сирена». У самому обласному центрі невідомі напали на поліціянтів охорони, які несли гроші із магазина до інкасаторської автівки. Унаслідок стрілянили одного правоохоронця із вогнепальним пораненням, ноги ушпиталили. Сумка із грошима зловмисникам не дісталась, вони втекли з місця злочину. Наступного обміну утримуваними між Росією та Україною варто очікувати вже після зустрічі голів держав у нормандському форматі. Таку думку в ексклюзивному коментарі 4 каналові висловив російський адвокат Марк Фейгін. Учитывая, как тяжело шел процесс вот этого большого обмена, в течение нескольких месяцев, по меньшей мере, ожидали, ну, наверное, трижды, что этот обмен состоится. Я не думаю, что и все последующие этапы обменов будут такими же легкими и быстрыми, несмотря на то, что уже один удачный обмен произошел. Мне кажется, это я выскажу свою точку зрения, до проведения нормандского формата на высшем уровне, с участием в том числе Путина и всех остальных глав в в нормандском формате Зеленского, Меркель и Макрона, вряд ли стоит ожидать какого-то прогресса и следующего обмена так быстро. Видимо, это была предпосылка для вот проведения такого формата, и, наверное, пока он не пройдет, вряд ли состоятся новые договоренности. Цю та інші теми будемо обговорювати з нашим гостем. В цій годині це Костянтин Салій, кандидат політичних наук. Вітаю вас, пане Костянтине. Для вас передумовою взагалі цього обміну утримуваними 35/35, до речі, що було, як ви думаєте? Ну, я вважаю, що це був перший камінь пробний в підґрунті нового, як то кажуть, нової будівлі, того, що все ж таки всі наші бранці повинні бути нашою державою повернуті в Україну. Дуже приємно, що все ж таки обіцянки, які давалися перед виборами нашим людям, все ж таки влада почала втілювати. Хочу, звичайно, застерегти дуже багатьох, от читав коментарі і в різних соціальних мережах, комусь не подобається цей обмін, комусь не подобаються конкретні прізвища. Я вважаю, що держава як Україна повинна намагатися кожного громадянина повернути. І я вважаю, що повернення наших громадян з Російської Федерації – це, безумовно, є успіх нашої влади, наших спеціалістів. Тобто цієї влади, навіть не цієї, початок роботи цієї, попередньої влади. Попередньої. Тому що ми бачили реакцію далі і Порошенка, так і у соцмережах. Дивіться, ми бачили, реакцію, але дивіться, Путін би Порошенко цих людей би не видав. Кожен собі потрошки приписують, так, заслуги. Так, так. Путін би цих людей не видав би Порошенко, тому що не хотів працювати на його електоральний, як то, зростання електоральної підтримки.
На даний момент я вважаю, що Російська Федерація все ж таки притиснута попередніми діями і Порошенка, і світової спільноти, намагається показати, що вона трішки стала більш, скажімо так, вилюдніла, кажучи українською мовою, і починає такі невеличкі кроки все ж таки обміняти. Я вважаю, що все ж таки повернення наших бранців – це є безумовний успіх, тому що ці люди не загинули у Російській Федерації, хоча могло бути і таке. Вони не відсиділи по 20 років, як іншим вже вироки були винесені. Безумовно, безглузді вироки. І я вважаю, що світова спільнота і наше керівництво і далі продовжить цю практику і повернуть всіх незаконно утриманих громадян України додому і нададуть їм відповідну реабілітацію. Але от за словами адвоката Марка Фейгіна, тут більше якраз таки причини, однією з причин, такою головною причиною є те, що має відбутися нормандський формат. Звичайно, Російська Федерація під будь-які міжнародні події вона намагається або підвищити ставки тим, що починаються більш жваві бойові дії, наприклад, в Донбаському регіоні, або навпаки, вона починає показувати, що вона готова до певного діалогу і навіть робить невеличкі, але конкретні кроки. Я вважаю, що якщо наша українська влада скористалася з їх настроїв Російської Федерації повернуло наших громадян. Це є безумовний успіх, тому що ці люди і не сподівалися все ж таки, що їх повернуть так швидко. А вибачайте, сидіти 20 років у російській в'язниці, ніхто не видасть гарантії, що ці люди би добули цей термін і живі, здорові могли б повернутися в свою країну. Наступний обмін, наступні кроки, які цифри, як думаєте, можуть не бути? Можна сказати, чи це все буде залежати дійсно від того нормандського формату? Все від нормандського формату. Якщо наш президент на нормандському форматі зможе переконати інших наших іноземних партнерів, щоб вони разом, спільно все ж таки донесли до керівництва Російської Федерації потребу все ж таки діяти в міжнародному правовому полі, я вважаю, що ця кількість, вона, звичайно, буде збільшуватися. Тобто будь-який обмін, він повинен бути, як то кажуть, забезпечений. Я вважаю, що влада повинна над цим працювати день і ніч. Ми побачили перший епізод. Я дуже щиро вітаю наших бранців, які повернулися. Ось тому що, розумієте, Російська Федерація – це не та країна, яка дуже легко віддає. Не дуже легко віддає. Але що стосується і того скептису, який ви теж згадали, тому що дійсно суспільство розділилося на два табори, хто, звичайно, вітає, ну, в принципі, 90% вітає, звичайно, повернення українських громадян додому, але і скептис з приводу того, яка ціна могла бути заплачена за цей обмін, це раз. І друге, що стосується моряків, що, начебто, якраз таки з 8 числа, так, ну, рішення про міжнародний трибунал не треба відкидати, і саме санкції мали би застосовуватися до Російської Федерації з 8 числа, а він відбувся 7 числа. Тобто, так чи інакше, Російська Федерація мала б їх відпустити. Дивіться, Російська Федерація дуже жваво уникає будь-яких міжнародних судів і їхніх рішень, і ми це бачили останні 5 років. Тому так казати, це, звичайно, дуже неправдиво. А по-друге, ті люди, яким не подобається обмін, ну, в принципі, я вважаю, що ці люди ніколи не були в російських в'язницях, якби вони були в тому становищі, ми побачили від цих конкретних хейтерів цього процесу абсолютно іншу реакцію, якщо б їх повернули. Розумієте, дуже гарно казати, будучи у себе вдома або за комп'ютером, що щось не подобається, там, чи видали цього Цемаха, треба було його видавати, не треба було видавати. З приводу Цемаха хочу сказати наступне. Той, хто знайомий з державним стилем поведінки стосовно таких персонажів, як Цемах, повинні розуміти раз назавжди. Як тільки ця людина потрапила до органів державної влади українського їхнього впливу, я вважаю, що, напевно, він був допитаний, заактований, і я думаю, що міжнародному слідству будуть надані через нашу Генеральну прокуратуру результати цих допитів. І ви повинні зрозуміти, що те, що того Цемаха передали, і тепер Нідерланди вимагають його видачі, це, напевно, для того, щоб просто зберегти йому життя. Тому що дуже легко зараз його втратити на території Російської Федерації. Ну, принаймні, помічник президента Андрій Єрмак, перепрошую, заявляв про те, що Цемах був допитаний. Єдине, що тут юридична така складова і нюанс, чи можна використовувати ті покази, які надав Цемах, так, у справі щодо збиття боєвого. Якби Нідерланди все ж таки звернулися до України з приводу екстрадиції трошки раніше, я не знаю, чи було це звернення, чи не було, але, в принципі, вони могли звернутися в міжнародний розшук і отримати його раніше, як екстрадиція. Чомусь це не трапилося? Ну, кажуть про те, що якраз таки першим у списках, ну, начебто, так, якраз і був Цемах, що
щодо обміну, можливо, ще місяць тому, можливо, були у європейських наших партнерів такі думки, ви розумієте, але європейським партнерам треба було отримати покази. Я думаю, що покази, якщо вони взяти в офіційному режимі, вони можуть бути використані в будь-якому засіданні будь-якого високого суду, що в Гаазі, що в Стокгольмі, що в інших місцях. І саме головне, тут же у нас є і посольство Королівства Нідерландів. Я думаю, що ці покази, напевно, вже дипломатичними каналами були переправлені для спеціалістів, для уповноважених осіб. Тому такі свідки, вони ніколи не поїдуть просто так, не давши показів. З нього, напевно, як з лимона витиснули всю потрібну інформацію. Його особиста присутність, звичайно, на суді була б трошки краще, але ж ми не знаємо, чи він би на суді не відмовився від показів. Так, а тепер власне воно зафіксовано, я думаю, офіційно дипломатичними каналами буде передано і долучено до справи. І тут ще теж юридичні тонкощі треба зрозуміти. Сподіваюсь, ми з юристом-експертом спробуємо зв'язатися, щоб нам роз'яснили, на яких підставах так до обміну було долучено Цемаха як громадянина України, як він ну, от ці моменти теж будемо з'ясовувати. Ну, а поки що щодо майбутнього так обміну, у списках переданих Росії було 150 громадян України. Тож 35 бранців, які у суботу повернулись на батьківщину, це лише початок. У переліку в'язнів також є кримські татари. Про це заявила уповноважена з прав людини Людмила Денісова. Водночас, за її словами, жодних пропозицій щодо припинення кримінального переслідування українських і російських громадян на паритетних засадах з Росії не надходило. Так Денісова прокоментувала відповідну заяву російської омбудсвумен Москалькової щодо звільнених осіб. Я прочитала про це в новинах. Якщо омбудсвумен Російської Федерації Тетяна Москалькова звернеться офіційно і це пропонуватиме, то ми будемо питання розглядати. Потрібне звернення, адже так можна говорити про будь-що. Сьогодні немає жодних пропозицій. Як думаєте, якщо дійсно реалістичних обрисів набуде така пропозиція від Москалькової до нашої країни. На що це Російській Федерації і що це означає взагалі? Це означає, що Російська Федерація вже, як то кажуть, наситилася своєю позицією як такого незручного міжнародного партнера. Я перепрошую, ми продовжимо нашу розмову. Якраз таки маємо змогу поспілкуватися із експертом і ще одним. З нами на зв'язку Ростислав Кравець, адвокат. Вітаю вас. Да, добрий день. Пане Ростиславо, давайте так почергово, повертаючись якраз таки до пропозиції ймовірної, так, Москалькової, офіційного, звичайно, такого не звучало від Російської Федерації до нашої омбудсвуми пані Денісової, але, власне кажучи, щодо цієї пропозиції у питанні припинення кримінального переслідування українських і російських громадян на паритетних засадах, що це означає для нашої країни і нащо це Російській Федерації? Ну, насправді, наскільки мені відомо, то і президент Російської Федерації, і президент України підписали відповідні укази стосовно помилування. Я так розумію, мова йде про інших бранців, які були, і інших осіб, які обміняла Україна, передала Російській Федерації. Питання в тому, що дійсно між Україною і Російською Федерацією існують відповідні угоди, які виконуються стосовно, наприклад, допомоги в кримінальних провадженнях. І саме цей обмін зовсім не свідчить про припинення якихось кримінальних переслідувань, закриття кримінальних справ. У зв'язку з цим в свій час був і прийнятий той, якщо ви пам'ятаєте, славнозвісний закон Савченка, за яким особам зараховували певне тримання під вартою, тому що не зробили оцього амнестування. У зв'язку з тим, для того, щоб припинити кримінальне переслідування в кожній з країн, тому що ж кримінальні справи не були закриті, відповідно, от, я так розумію, з'явилася от така ініціатива уповноваженого прав людини в Російській Федерації при Державній Думі, для того, щоб закрити всі ці кримінальні провадження стосовно українців, яких відпустили, і, відповідно, стосовно росіян. То тут вже буде питання стосовно безпосередньо до перших осіб держави, як вони це сприймуть, а також до парламентарів, які певним чином повинні унормувати оцю виникшу ситуацію. От, власне, в мене з приводу цього наступне питання. А чи така угода, да, я так розумію, першочергово це буде якась певна угода, а потім вже це буде регулюватися на законодавчому рівні, а потім, якщо доведеться, то і навіть будуть зміни до Конституції. Наскільки це, власне кажучи, відповідає
на початках нашій законодавчій базі, і чи не буде в майбутньому порушувати, можливо, навіть якісь міжнародні конвенції, які визнає наша країна, і які підписала наша країна? Ну, насправді, я думаю, тут мова повинна йти виключно про помилування цих осіб, тому що от такий важкий шлях, як ви описали, я думаю, що він найближчим чином фактично неможливий. Однак це, знову ж таки, певний сигнал для того, до того, що Російська Федерація готова домовлятись і фактично паритетно виконувати свої зобов'язання перед міжнародною спільнотою і перед Україною. Адвокат Марк Фегін зазначив, що наступний обмін якраз таки відбудеться після зустрічі у форматі нормандської четвірки. Наскільки ви бачите тут перспективи? Це перше питання, якраз що стосується самого обміну утримуваними. Ну, я б не прив'язував би обмін до зустрічі в нормандському форматі. Я думаю, що питання стосовно обміну військовополоненими, як їх називають, там, заручниками, чи осіб, які утримуються під вартою за ті чи інші злочини, відповідно до законодавства України та Російської Федерації, повинно вирішуватись незалежно від того, чи буде зустріч, чи не буде цієї зустрічі. Тому що, от насправді, я вже не перший рік говорив, що от цей обмін військовополоненими і звільнення їх, ну, фактично, воно межує на грані закону, тому що фактично український суд змінює запобіжний захід, змінює фактично статтю, за якою винувачується особа, для того, щоб відпустити особу під особисті зобов'язання. Її відпускають. І в будь-який момент її можуть викликати до слідчих органів, кримінальне провадження не закрите. І от роз'ясніть, будь ласка, якраз оцю тезу з приводу, вашу тезу з приводу на грані. Чи дійсно тут є якісь, можливо, порушення з боку суддів, які змінюють запобіжні заходи? Зокрема, що стосується Цемаха, на яких підставах українські громадяни включаються у список обміну утримуваних і потрапляють до Російської Федерації. Тобто, от цей нюанс, будь ласка, роз'ясніть. Тому що, ну, все-таки 22 українців потрапили у список на обмін утримуваними. Ну, от в тому-то і справа, що завдяки цим заявам стосовно так званого обміну, насправді ніякого обміну, ніяких військовополонених нема. Ну, тобто, яке покарання вони відбувають спорта під особисте зобов'язання, тож ж таки Цемен, потрапляючи на територію Російської Федерації, чи там, ну, невідомо, що буде далі з його життям, там, тому що кажуть і про, навпаки, загрозу його життю. Тут, як ви бачите, от на яких підставах відбуває людина в іншу країну, якщо він є громадянином України? Ну, я хочу звернути увагу, що насправді, от такого, знаєте, як в кіно показує, там, на мосту, обміняли одного шпигуна на іншого шпигуна, такого нема. Фактично особам, як я вже зазначав, змінюють запобіжний захід, і особа сама може вирішити, чи вона поїде в Російську Федерацію, чи вона залишиться в Україні. І таких випадків дуже багато, тому що от за тою статистикою приблизно половина тих осіб, яких фактично на вимогу там іншої сторони Російської Федерації чи ДНР, ЛНР для обміну було звільнено, вони не повернулись туди, в ДНР, ЛНР, вони залишились в Україні. Ну, і якщо під особисте зобов'язання людина не виконує, там появи, наприклад, до суду і такі інші речі, то що далі відбувається? Ну, далі слідчі органи можуть звернутися до того ж суду з проханням змінити цей запобіжний захід. І суд повинен буде прийняти вже рішення затримати і взяти під варту. І ще, якщо можна коротенько, з приводу українських моряків. Так, рішення про міжнародне морського трибуналу і те, що їх теж включили до списку обміну утримуваними. 7 числа відбувся обмін і 8 числа, власне, ми знаємо, що мав би вступити у силу якраз такі санкції щодо російських кораблів і таке інше. От тут, будь ласка, роз'ясніть. Це було так підлаштовано? Ну, зараз поясню. Зараз поясню. Є міжнародні відповідні угоди, в той же міжнародний статут, відповідно до якого, морський статут, відповідно до якого відбувався цей суд. Цей міжнародний трибунал, морський трибунал, він зобов'язав Російську Федерацію не закривати кримінальне провадження, а саме повернути кораблі і повернути українців фактично назад до України. І такі випадки є, в тому числі є і з російськими судами, коли там російські суди десь заарештовували, десь їх зупиняли. Те ж саме морський трибунал зобов'язував робити. У разі, якщо б Росія не виконала фактично вимоги цього трибуналу, то була б така ситуація для Росії неприємна, коли
їх права вже в інших міжнародних юрисдикціях не дотримувались. І відповідно, ті санкції, які мали застосувати до російських кораблів, вони не мали можливості захистити ні свої кораблі, ні своїх громадян, які перебували б в іншій юрисдикції. Тому, хоча фактично Росія повинна була це зробити, однак тут все виключно на добру волю фактично виявилось з перших осіб держави. Тобто не факт, що вони б це виконували, так, а тут хоча б відпустили, я правильно зрозумів, так? Так, відпустили, але кримінальне провадження не закрите, це потрібно також пам'ятати. Але це не означає, що українська сторона визнає юрисдикцію Російської Федерації стосовно українських моряків? Ні, ну у нас, причому українська сторона визнає? Українська сторона визнає міжнародні норми, міжнародне законодавство, яке саме регламентує оці зобов'язання цих договірних сторін. Ну, я до того, чи повинна українська сторона далі, ну, от ті провадження, які були відкриті проти українських моряків Російської Федерації, продовжує. Тут, ну, пам'ятаєте, та була ситуація, коли Клімкін, ну, була певна вимога, так, у Російської Федерації підписати українською стороною, ще давніше так мали би відпускати українських моряків з Російської Федерації. Ну, тут це нюанси, тоді наголосили якраз такі адвокати, що тут, ну, така юридична пастка з боку Російської Федерації, про що і зазначив тоді Клімкін, пам'ятаєте, так? Відбувся конфлікт між президентом і... Ну, я пам'ятаю, да, коли Клімкін взяв на себе повноваження замість президента приймати рішення, да, я це пам'ятаю. Ну, знову ж таки, тут питання, да, Російська Федерація тут перевищила ті повноваження, які передбачені цими міжнародними угодами, фактично вимоги перевищила, ну, вона мала право висунути певні вимоги. Ну, ці вимоги були не обґрунтовані і фактично не виконання їх українською стороною ні до чого б не призводили. Тому тут фактично Російська Федерація грала виключно на нервах і пан Клімкін на це піддався. Пасибі вам велике за таке роз'яснення обширне. З нами на зв'язку був адвокат Ростислав Кравець. А ми повертаємося до нашої студії. Я нагадаю, Костянтин Салій, кандидат політичних наук у нашій студії. Ми продовжуємо якраз таки обговорювати. І також, щоб підсумовуючи крапку цієї теми, давайте з приводу того, чи... Як ви бачите, принаймні, так, можливо, пропозицію Москалькова, якщо вона все-таки буде офіційно надіслана від Російської Федерації до України, у питанні припинення кримінального переслідування українських і російських громадян на паритетних засадах? Російська Федерація завжди переслідує власні цілі. І Російській Федерації дуже неприємно, що ті бранці, які потрапляють на територію України, це їхні військові, які перетинають кордон, і Збройні Сили України їх відловлюють, це ті зрадники, які з Криму намагаються виїхати до Херсону або Києва отримати закордонні паспорти, є і такі діячі. Ну, от їх також ловлять на пункті пропуску Чонгара або десь всередині України, тобто які потрапили в бази. Вона хоче, Росія, щоб ці люди дуже спокійно і легко могли бути обміняні. І вона пропонує такий пряник, а давайте ми не будемо українці переслідувати, яких ми самі зловили, самі видумали їм якусь штучну, абсолютно видуману справу. Ось, тобто, звичайно, є небезпека того, що почнеться гонитва за всіма, хто їздить до Російської Федерації на підробітки, за нашими заробітчанами, щоб з них робити отаких от цапів-відбувалів, і буде набиратися та певна кількість цих цапів-відбувалів, щоб поміняти на реальних російських злочинців. Ось дуже велика небезпека, що може бути отакі сафарі, вибачайте, на громадян України, на території Росії, або, наприклад, ми знаємо, що затримують українців на території Білорусі, така сама небезпека може бути в Казахстані, у всіх інших країнах, які підтримують з Росією, ну, певні гарні зв'язки. Ось тому нам, як українцям, звичайно, треба домагатися, і у нас є спеціалісти, які зможуть, напевне, розцінити цю офіційну пропозицію, вичленити з неї ті пункти, які будуть дуже невигідні для нашої країни, для нашого суспільства, лишити те, що можна, все ж таки, з чим погодитися. І все одно всім, хто громадянам України планує поїздки до Російської Федерації, особливо чоловікам призовного віку, треба двічі зважити, чи треба їм їхати в Білорусь, чи в Російську Федерацію. Ну, а по суті, так, якщо коротко, і підсумувати те, що сказав нам пан адвокат, це достатньо взагалі, що стосується обміну отримуваними, а це помилування від обох президентів. Звичайно, і за великим рахунком, щоб ви розуміли, у нас нема в державі особливо закону про обмін і Не буде такого сафарі, як ви кажете. Так, нема. Тобто у нас все одно, як за часів середньовіччя, як президенти змогли домовитися, так воно, на жаль, і трапилося. Тобто якби Російська Федерація була
скажімо так, в правовому полі у нас не було б ні Донбасу, ні Криму. Але, вибачайте, ця країна намагається все ж таки свої інтереси будь-яким способом досягати. Я вважаю, що наше керівництво все ж таки повинно підібрати антиотруту від цього і допомагати будь-якому з українців, як це роблять Сполучені Штати Америки. Ви знаєте, якщо американський громадянин десь потрапив в якусь таку халепу, то американський уряд, якщо потрібно, навіть авіаносець піджене до берега тієї країни, але звільнить американського громадянина. І поставили ці теми теж ми крапочку. Але, можливо, навіть все-таки три крапки, та? Тому що все-таки ми очікуємо 150 українців, що залишаються не нашій території. І далі до роботи нашого парламенту. 36 законопроєктів мають розглянути цього тижня, повідомив на засіданні Погоджувальної ради спікер парламенту Дмитро Разумков. Як зазначив заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко, у четвер планують ухвалити документ про імпічмент. А ось наступного тижня депутати голосуватимуть у першому читанні бюджет країни. Його, згідно із законодавством, уряд має подати до цієї неділі. Нині від комітетів надійшло 188 проєктів для розгляду протягом другої сесії Верховної Ради. Вона триватиме до січня 2020-го, а почнуть ухвалювати рішення вже від завтра. 63 проєкти президент визначив як невідкладні. Законопроект про особливу процедуру усунення президента України з поста в четвер стоїть в порядку денному. Це той самий законопроект про імпічмент, про який багато говорилось в Україні, але вперше ми будемо його розглядати, голосувати. І, звичайно, це антикорупційні ініціативи, які з 17 вересня стоять в порядку денному. Пане Костянтине, то як? Це якийсь турборежим продовжується? Ну, я вважаю, що країна чекала на цей турборежим, тому що, розумієте, є дуже багато зараз коментарів, що от треба, щоб була якась певна церемонія, щоб закони повільно. Ви знаєте, такий темп і ритм життя для нашої країни, що ми вже не можемо собі дозволити дуже довго розсусолювати і розтягувати певне задоволення. Є, вибачайте, законопроект, він пройшов горнило перевірок і спеціальних управлінь, комітетів, і депутати визначають, їм це делегував народ України, чи треба за нього голосувати, чи ні. Звичайно, що дуже багато представників старої політичної когорти, вони звикли до більш такого розважливого розгляду, коли можна своїми виправленнями повністю спотворити саму ідею будь-якого законопроекту і вихолостити абсолютно весь зміст. А зараз вони відчувають, що... Але з іншого боку, теж є громадяни, які саме цим, як ви кажете, депутатам. Знаєте, треба було голосувати, і треба було тоді формувати інші більшості. Так, і розумієте, що в свій час багато тих, хто зараз виступає проти, вони мали більшість у Верховній Раді, і дуже багато законів не прийняли. Зараз відбуваються певні такі, знаєте, ревнощі. От попередня влада розробила закон, а тепер нова бере, голосує. Вибачайте, є науковий продукт. А його розглядають депутати. І якщо... Але я тут додам ремарку, як, принаймні, від пані Гращенко сьогодні я почула на Погоджувальній Раді, вона зазначає, що, як ви кажете, бере, навіть не змінюючи там ні слова, ні коми, ні крапки, але як за свій, і починається все заново голосування у першому читанні. Тобто в неї були рекомендації, як від Європейської солідарності, так, щоб вже давати в другому читанні. Треба пишатися, що ваш інтелектуальний продукт сприймається новою владою, і практично без змін ставиться на голосування. Це не треба пишатися. Значить, пані Геращенко і її колеги зробили щось дійсно важливе для українців, якщо їхній інтелектуальний продукт, законопроект, це насамперед так, а про що це свідчить, що вони не знають, що вже в першому читанні це було проголосовано? Ні, вони, звичайно, все знають. Я думаю так, що пані Геращенко просто переживає за те, що, напевно, нова команда все ж таки зробила якісь редакційні виправлення, про які вона, напевно, не дуже, як то кажуть, обізнана і, напевно, не вистачає часу. Але, вибачайте, якщо б ви, у пані Геращенко була більшість, в свій час вона працювала в більшості, була віце-спікером, і Верховна Рада ще мала певний час, тобто, якщо ви хотіли повністю за собою зачистити всі, як то кажуть, моменти, ви могли б проголосувати, і ще Петро Олексійович Порошенко був президентом, міг би підписати певні закони. А то зараз виходить так, якщо новий президент ветує певний закон, починається стогін. О, я
як це ж так, ми проголосували, він заветував. Наприклад, це, якщо не помиляюсь, закон про державну підтримку такої організації, як Пласт. Ну, вибачайте, ви проголосували, а чому його не підписав попередній президент? Значить, треба було раніше, вибачайте, встигнути і його підписати. Чомусь зволікали. А що відволікало від підписання, якщо президентська, пропрезидентська фракція його проголосувала? Тобто, багато питань треба все ж таки ставити до себе, а вже потім до нової влади. Для нас, українців, чесно кажучи, абсолютно байдуже, хто є автором певного законопроекту. Для нас цікаво, щоб цей закон... Але для політиків. Для політиків дуже важливо. А для українців саме головне, щоб цей законопроєкт зміг поліпшити, покращити в реальності життя простого пересічного українця. Якщо це так трапиться, ну, звичайно, ну, якісь там певні, як то кажуть, винагороди, грамоти ті люди отримають. Ось, а зараз іде просто якась, ну, боротьба ревнощів. От те взяли, те взяли. Нам, українцям, байдуже, ви ж створили ці законопроекти, вибачайте, використовуючи і бюджетні кошти нас, українців. Це ж не те, що хтось, вибачайте, встав зранку, йому в голову прийшов законопроект, сів, написав, поніс. Ні. Дуже багато законопроєктів, про які кажуть і наші, як то кажуть, попередні представники влади, створені за іноземні гранти. І це треба теж казати. Тобто іноземні компанії, іноземні фонди дуже часто розпочинали роботу, залучали фахівців, оплачували їхню роботу. Дуже багато цих законопроєктів розглядалося в Інституті Корецького, розглядалося з діячами Верховної Ради і чиновниками, які також отримали зарплату. Тобто у нас нема таких законопроєктів, що просто один депутат написав і він повністю от пролетів, пройшов. Залучається дуже велика кількість спеціалістів, які зважують, наскільки цей законопроект може псувати українське законодавство, або його імплементація може попливати. Або не відповідати взагалі. Або не відповідати абсолютно. Чи не дай Боже Конституція. Але взагалі сама кількість, 36, да, тільки на цей тиждень, активно вже навіть до 11 числа, навіть пан Разумков, да, зазначив те, що і не буде відповіді уряду на запитання традиційних по п'ятницях, тому що тільки включаються в процеси, і з 11 числа, якщо не проти, вибачайте, там будуть це там безглуздо, які можуть бути запитання до уряду, який ще не подав пропозиції до бюджету. Уряд – це водій великого автомобіля під назвою держава, він вчиться крутити кермом, переключати передачі, і в цей самий момент хтось там ззаду кричить, а ви прийдіть, ми вам поставимо запитання. Хлопці, ваш уряд Гройсмана пішов пару тижнів назад. Чому там не ставили дуже багатьох запитань, розумієте? Тобто, я думаю, що запитання уряду, ну, може, через тиждень, через два будуть вже реально актуальні. Так от я до цього, що от, такий темп, який взяли саме 36 законів, оскільки це фізично, реалістично, хоча ми чуємо неодноразово від "Слуг народу", що будуть і вночі, а от що стосується якраз таки бюджету, відмінять оцю практику нічних голосувань і прийняттів бюджету. Ви розумієте, саме головне... До 11 числа встигнуть? Я думаю, що вони встигнуть, тому що Верховна Рада демонструє як таку зважену позицію. Якщо пройшло законопроект певні горнила і процедурні питання, то розумієте, в чому ще біда? Дуже часто, коли виносяться законопроекти, нібито потрібні державі, там і про паспортну систему, наприклад, там і про інші, які там речі. Відбувається так, що дуже велика кількість депутатів намагається взяти слово і, знаєте, виступити на трибуні. Їхні пропозиції не знаходять відклику в залі. Але час, крадеться час, який потрібен зараз країні. Зараз весь світ живе зовсім в іншому темпі, ніж 150 років назад. А з іншого боку, вони мають на це право, тому що так прописано регламентом. До речі, теж піднімалося сьогодні питання з приводу змін до регламенту, щоб цей економний час якось... Хай проголосують, але у нас дуже багато, були такі випадки, що від фракції могли і 10 депутатів записатися. Так, вибачайте, у вас є фракція, ви могли можливість обсудити і визначити свою позицію спільно від фракції, але показати себе на телебаченні, що я там якось виступаю. От, це втрата часу. У нас нема того часу в Україні. Україна повинна розвиватися вже зараз. У нас йдуть військові бойові дії. І треба розуміти, що наш великий північний друг, він також дивиться за нами в прямому ефірі. І хоче... А з іншого боку, чи не буде це недемократично не надати слово цим же 10 депутатам висловитися, хто знає, може дійсно якесь зерно посеред полови. Хай записуються, якщо згідно процедури Верховної Ради надасть їм можливість, звичайно, їм нададуть. Ну,
і ще теж найгучніше все одно, ви кажете про законопроєкти, які повинні були б так покращити наше з вами для звичайних громадян життя, але тим не менше найбільше говорять про депутатську недоторканність, яку вже хвалили, так і про імпічмент президента. А де ж вже далі, так, зняття недоторканності з усіх суддів і першочергово з президента. От, власне, до цього теж питання зараз підійдемо. Президентський законопроєкт про імпічмент парламент почне розглядати 12 вересня. Про це на Погоджувальній раді повідомив перший заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Минулого тижня документ схвалив профільний комітет з питань організації державної влади. Проєкт закону 1012 передбачає, що підставою для ініціювання імпічменту є письмове подання, підписане більшістю народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради. Усувають від влади президента у разі скоєння державної зради або іншого злочину. Після ухвалення рішення про звинувачення президента, парламент звертається до Конституційного та Верховного судів для отримання висновків. За це має проголосувати щонайменше 3/4 народних депутатів. Якщо ж постанови про імпічмент не ухвалять, голова засідання від імені парламенту має вибачитися перед гарантом. Раніше, 6 червня, парламент схвалив законопроєкт про тимчасові слідчі та тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради, у якому передбачені положення щодо запровадження процедуру імпічменту президента. Однак Зеленський його досі не підписав. І просто зараз маємо змогу поспілкуватися і долучити до нашої розмови іще одного експерта із конституційного права цього разу Богдана Бондаренка. Вітаю вас, пане Богдане. Добрий день. Першочергово, як думаєте, чому досі Зеленський не підписав? Власне кажучи, що стосується тимчасових слідчих і тимчасових спеціальних комісій Верховної Ради, ось цей законопроєкт? Важко сказати. З політичної точки зору, може бути у нього бажання, щоб виключно це була його ініціатива. І він її, його партія його проголосувала і вже потім ухвалила. З другої точки зору, може бути дійсно якісь заперечення стосовно тексту, які не влаштовують саме президента. Тут якби коментарів з цього приводу ми конкретних не чули. Ми чули, що виборчий кодекс не підписали, тому що він не дійшов от там нещодавно, а от інші проекти законів, ну ті, які були ветовані. Наприклад, про що ми говоримо? Ми говоримо про пласт і про смертну про хімічну кастрацію для педофілів. Вони повернулися з пропозиціями президента. А по цьому законопроекту він його не витував, тому якби важко сказати чому. По суті, він зараз порушує конституцію. Ну, є ймовірність з того, що поки не підписується, і, власне, якщо дійсно є якісь певні зауваження щодо доопрацювання, чому його не повернули разом і не подається із законопроєктом про імпічмент президента, якщо це, в принципі, у підсумку стосується одного, якраз таки, позбавлення, дострокове позбавлення президента своїх повноважень. Дивіться, тут треба зрозуміти один важливий момент. Це не є одним пакетом, так? Це інформаційному полі у нас це все пов'язується з імпічментом президента. Насправді це не так. Діяльність тимчасових слідчих і тимчасових спеціальних комісій була частково врегульована в регламенті Верховної Ради. Більше регулювання було знайдено в тому законі, який проголосував парламент. Водночас, частково там врегульовувалась процедура імпічменту. Президент, коли подає свій проєкт закону, він стосується лише імпічменту. З огляду на це, якби це перший момент. Другий момент, який так само дуже важливо розмежувати. Це та історія, коли ми приходимо і всі говоримо про необхідність ухвалення закону про імпічмент. Але він, ухвалення цього закону, в вигляді закону про тимчасові слідчі комісії чи в законі президента, не має жодного значення, якщо не змінити статтю 111 Конституції України. В статті 111 Конституції закріплена конкретна процедура, яку мають пройти народні депутати для того, щоб мати можливість зняти президента з посади в порядку імпічменту. Та процедура, яка прописана в статті 111 Конституції України, вона є занадто складною, занадто тривалою і потребує занадто велику кількість голосів для того, щоб зняти президента з посади в порядку імпічменту. Який би ти закон не прописав, він не може суперечити Конституції.
Відповідно, якщо не змінити цю занадто складну процедуру на рівні Конституції, ніякий закон про імпічмент не допоможе відправити президента у відставку порядку імпічменту. А ви ознайомлювалися з законопроєктом про імпічмент від президента Зеленського? Поверхнево. Ну, от ми теж поверхнево з цим знайомимося. Ви кажете про 111 статтю Конституції України. Ну, і тут ми теж про президентський оцей законопроєкт. Тут теж йдеться про щонайменше 3/4 народних депутатів. Ну, так вони не можуть прописати нічого іншого, крім того, що написано в Конституції. Тому тоді нащо це законопроєкт? Слухайте, на цій історії, як з Роттердамом Плюс. Знаєте, коли вони бігали весною, розказували, що дуже великі ці грабіжницькі схеми та, в Роттердамі Плюс. А потім запроваджують зараз нову схему, по якій Центренерго купує у Коломойського вугілля ще дорожче, ніж Роттердам Плюс. Хоча при цьому ми знали, що вона начебто об'єктивна. Ну, тому ваші оцінки, як експерта, що нового, так, дивіться, принципово нового пропонує законопроєкт президента? Та нічого, він не може нічого. Дивіться, проблема, яка лежить, пов'язана з тим, це так само, як в цьому вугіллі клятому. Тобто проблема є, але вони її замість того, щоб вирішити в тому вигляді, якому воно варто вирішити було, і сказати, що відбувається насправді, замилюють це в інформаційному полі. Це робила і ця команда, і попередня. Тобто замість того, щоб сказати всім, що проблема, яку ми хочемо реально вирішити, вона лежить в сфері конституційного регулювання, ми починаємо це підміняти красивими словами з назвою «закон про імпічмент». Хоча насправді ніякого зв'язку з цьому немає. Ось де основна проблема. І принципово нове те нічого не можу зробити, може тільки складніше зробити умовно. Ну, тому але галочку буде поставлено для електорату, так, «Слуги народу», ми виконали усі обіцянки. Так? Ну, от я тому, коли я наводив приклад з весною Роттердамом, це одне і те саме. Найважливіші проблеми, які зараз обмисолюються, немає значення, вони лежать в економічній площині тарифи, чи вони лежать в сфері конституційного регулювання. Вони замість того, щоб знаходити свої вирішення в реальних проблемах, де вони знаходяться, використовуються якісь інформаційні шуми, які забивають основну проблему. Я зрозуміла. Спасибі вам за роз'яснення. З нами на зв'язку був експерт з конституційного права Богдан Бондаренко. Повертаємось до нашої студії. Костянтин Салій, кандидат політичних наук. У нашій студії ви як оцінюєте? Я розумію, що ви не є експертом з конституційного права, але вам... Що видається оцей новий законопроєкт про імпічмент президента? Дивіться, він же ж тоді восьмим скликанням був теж, якщо так можна висловитися, заветований, так? Тому що теж були певні претензії саме до... Це саме складний закон, законопроєкт, який зараз очікує суспільство, але хочу сказати, що наша влада в Україні, вона завжди дуже тяжко ставилася до будь-якої можливості дострокового припинення повноважень. Тому що наша країна дуже молода і на відміну від країн Європи, де є королівські сім'ї, або, наприклад, парламентаризм 300 або 600 років. Тобто наша влада боїться, що хтось зможе скористатися з певних статей для того, щоб країну взагалі поховати під уламками. Тобто, не розумієте, будь-який процес можна довести до абсурду. Звичайно, що наша влада і спеціалісти побоюються того, щоб не ламати дров. Я вважаю, що все ж таки є спеціальні люди зі спеціальною фаховою освітою, які визначаться саме той шлях, який буде об'єктивним. Потім зрозуміти ще ж одне, що, умовно кажучи, можна підкупити депутатів або створити певну ситуацію, якщо буде закон дозволяти, роздмухати її і намагатися усунути або Зеленського, або наступного президента від влади в угоду якимсь зовнішнім, як то кажуть, силам. Тобто посада президента – це дуже дорогостояче, дуже дорого коштують вибори для нас, як платників податків, і ми хочемо, щоб президент відпрацював. І щоб цей менеджер був певним чином також захищений від таких зовнішніх інспірованих спецоперацій. Тому що іноді президентів і відстрілюють, як в Америці, а іноді їх усувають, а іноді, як наші люди виходять на Майдан і таким чином спонукають до того, щоб все ж таки та людина, яка не сподобалася українцям, кинула своє місце. А потім, за ту ж таки, державну зраду використовує заочне засудження. Ми маємо такі досвіди. Звичайно. Тобто, я вважаю, що наша країна росте, розвивається, набуває ознак усталеної демократії і повинна
повинна все ж таки прописати своє законодавство в такому сенсі, що якщо дійсно президент припуститься певного злочину, там кримінального або державної зради, то він буде покараний у відповідності до тяжкості цього злочину. Звичайно, що кожен президент не хоче іти достроково, що таких президентів не було, хто хотів би йти достроково зі своєї посади. Ось, але все ж таки у них також повинно бути розуміння, що якщо вони припустяться злочинних дій перед суспільством, суспільство в законний спосіб їх усуне. Незважаючи на те, що може там три чверті народних депутатів голосів не назбирають спочатку певного листа. Але потім... вулиця здатна, вибачайте, як це було під час другого Майдану, перевернути, як то кажуть, думку депутатів дуже кардинально. Але треба все ж таки, щоб державні менеджери відповідали своєму покликанню і здійснювали ту діяльність, яка не викликає у народу таких результатів. А ще треба чітко визначитися, що є тією ж державною зрадою або зрадою державних інтересів, скажімо так, тому що навіть сьогодні на Погоджувальній раді ми почули від голів фракцій різні з приводу цього думки, і що стосується так, яку ціну так за наших полонених може заплатити держава, чи не особливий статус Донбасу, таке інше. А що це те, що по Мінській домовленості, чи це зрада державних інтересів? Отут теж так дивіться, бачите, треба завжди розділяти намагання піаритися і суху мову законодавства. На жаль, у нас політики вже перейняли з Російської Федерації. Поки що змін до законодавства. Ось, вони перейняли оцю, як то кажуть, дуже погану тенденцію, що все у нас бла-бла-бла заговорюється, і цікаві проблеми або цікаві вирішення проблеми, вони якраз дуже тонуть. Пасибі вам велике. Гостем у нашій студії був Костянтин Салій, кандидат політичних наук. Наша етерна година добігла кінця, але я з вами не прощаюся. За 15 хвилин знову побачимося в цій студії. А поки дивіться новини.